Двері Моніки із серіалу «Друзі», казкова платформа «Гаррі Поттера» та навіть бородянська шафа з півником. Майстриня із Дніпра створює мініатюри з полімерної глини. У доробку жінки уже сотні робіт. Вони знані на весь світ. Нині родзинка колекції вціліла славнозвісна кухонна шафка, що тримається. Як народжуються мінітворіння – далі в сюжеті. Професійно створювати мініатюри Юлія почала ще 12 років тому. Спочатку це були кавові дерева та панно, потім вирішила створювати повноцінні мініатюри. До війни популярною роботою були двері Моніки із серіалу «Друзі». Та з початком війни мистецький приціл змінився. Я не могла її робити спочатку, тому що у мене була страх. Скажімо так, я боялася, по-перше, що люди скажуть, що це, заробляєш на цьому. Але коли шафу зняли, коли її передали в музей, так, я почала читати, я багато прочитала про цю історію саме. Головне, що власниця квартири, власниця цієї шафи, вона жива. Ба більше, люди самі стали просити майстриню закарбувати сторінки війни в мініатюрах. Це символ. Для людей, для України це стало символом незламності, так, стійкості. Мініатюра – точна копія кухонної стіни розбомбленої багатоповерхівки в Бородянці. Після звільнення населеного пункту світ облетіло ось це фото. На ньому зруйнований дім і майже неторкана кухонна шафка із посудом. Уважні глядачі побачили на ній куманець у вигляді півника Васильківського заводу «Майоліки». Шафка породила меми та стала одним із символів незламності українців. Я взяла собі основу, яка мені потрібна, і до цього масштабу зменшила фотографію, орієнтувалася саме по шафі. Я взяла, знайшла у продажу такого плана меблі і взяла, переписала їх розмір і від цього відшатовхуюсь, щось зменшила шафу до потрібного. Тобто вона повністю масштабірована, зменшена. Поки Юлія майструє легендарну шафу, у сусідній кімнаті 8-річний Андрій створює діорами моделей машин. Син перейняв творчий хист мами. Це ЗАЗ-968 «Запорожець». Макети машин з підручних матеріалів. У хід йде все, каже хлопець. Матеріали, палітурний картон, іноді дерево, колеса з конструктора. Іноді кришки. У колекції хлопчика вже 13 автівок. Ще більше роздав друзям та знайомим, бо й вони хочуть мати незвичайний автомобіль у колекції. Та якщо Андрійко майструє для душі, то мама завдяки своєму хобі заробляє. Лише легендарних шафок вже змайструвала з десяток. Вони поїхали до нових господарів, у тому числі і за кордон. Частину виручених коштів від продажу своїх мініатюр Юлія перераховує на потреби наших захисників. У планах створювати інші мініатюри за мотивами війни. Та карти жінка поки не розкриває. Анастасія Вільхова, Владислав Смичков, Open News, телеканал «Відкритий».